вітання усім поціновувачам інтернет-відео. Пропонуємо сьогодні вкотре пірнути у море незвичного відеоконтенту. Сьогодні поговоримо про найбезглуздіші винаходи людства. Отож, почнемо! Якщо ви гарна дівчина і втомилися від настирливих прихильників, то цей винахід саме для вас. Волохаті колготи винайдені в Китаї. І потрібно визнати, китайці винайшли дуже якісну річ. Волосся на колготках виглядає дуже реалістично і точно відвадить будь-якого маніяка. У вас є маленька дитина і вона повзає? Якщо так, то купіть їй костюм-швабру. Завдяки цьому ваша підлога завжди буде чистою, а собі придбайте ось такі чудові капці. Вентилятор для охолодження локшини. Тепер не потрібно чекати, поки локшина охолоне сама. З таким сучасним винаходом можна куштувати одразу. Ви офісний працівник і вам набридло, що ваші бутерброди завжди зникають? Тоді цей пакет з картинкою плісняви саме для вас. Але якщо серед ваших колег все-таки знайдуться любителі плісняви, то ось вам ще й пакет з картинкою таргана. Ну і на завершення такий цікавий винахід, як кібернетичні вушка Nika Mini. Вони вміють читати електричну активність мозку. При спілкуванні від цікавої розмови вушка підіймаються, а від нудної опускаються. Тобто, слідкуючи за їх коливанням, можна точно визначити настрій свого співбесідника.